Ла-ла-ла. На-на-най-най, на-на-на. Так. Добре, можете переключити бесіду. Language. Добре, а як сокотити? Restart require, добре. Не бай. Рестартнемося. Що, добрий вечір. Усім Кося прикапчав, Кося ще не прикапчав. Самі сте винуваті, ваші проблеми. Напишіть мені нараз, це нормально не чути, бо не було так і того разу. Я то ячей 5 минут сидів, приказував сам із собою. Та що, чутиня? Вижу, що там уже кось є в чатові. Так. Серус Марку, здоров! Низько бавимо острів. Це бавка, за яку мені много-много раз писали усі коня туйникав. Казали, що така файна, йди забав, йди поникай. Або щось дуже... Ага, потрібен перезапуск, добре. Мушу перезапустити павку у нас скоренько. Бо вижу, ж не дуже берує комп'ютер, хоч бавка така доста маленька. Бо так і на цьому інтро вже було видко щось мутяжко. Та ми маленько позбавляли текстурки. Та дораз буде видко, як воно піде. Хваліться, що доброго у вас нині було. Марку, ти з нами, а чи й недовго? Ти десь єдних 3-4 стріма назад нам все прикапчав. Ми ще лиш починали бавити гусака, не? Ти до гусака ще чи не видів, не? Інтересно, він мені каже, продовжити, я ще не запускав. Ні, ще скоршись був? Це як? Я вже не пам'ятаю, яким. Що це звідати? Добре. Йдемо. Стартуємо нову бавку. Forge Star, Серус Мигалю і Серус Тобі. Серус, здоров. Привет, Сіо. Агой. Наконець бавимо острів. Так. По-любому смереки, нащо мені сосна. Яка карта ліпше не знав, беремо любу. Беремо перву. Ти ще з темної півниці, йой-йой-йой. Та ти дуже олдгися, каже. Старега, по-нашому. Добре. І це, коротше, щось таке, як City Skyline, я так розумію, просто з селом, а не з Варушем. Так. А як... Ага, сяк крутити. Добре. Почти так і в City Skyline управління. Юй, класне місто. Туйка, класне місто. Де бись ми ліпше село клали? Туйка це туйка. Мені сьогодні тож вода автофоса, бо нам треба місто, де бись ми пак садили ще, ні? Туй видав буде файно. Туй доста інтересне місто, бо сюди треба міст буде якийсь. Туй доста так. Кода ви мене знахарка. Йой, добре, все. Все, я винуватий. Оберіть місце для табору поселенців. Та будемо ачий туйка. Туй по прихащу, по приводу, або при тому є доста широкий вихід дале. Бо туй мені сьогодні доста буде херово. Туй нагуско ацяк та по прихащу. Або туй каміння якось. Каміння буде туй важним ресурсом. Я не знав, як то буде фунгувати. Це не буде. Тобі ж каміння ніде не є.
Кілько він коштував у Стімові? Острів? Писало 320, або тепер з-поза двойної конвертації зняло в нього чи 360. Щось таке. Джукічо вовчатове. Хріняшо вовчатове, даже так. Здоров, Юрку, як ся маєш? Ми тут лише вибираємо місто. Ну, в принципі, я собі вже вибрав місто. Все веде тут по приводу буде файно. Хаща, вода. Тут буде добре. Йой, нараз у нях хижочки всякі такі. Збудуйте лісопильню для видобутку деревини. Ось тут вже люди в нього бігають. А можеш їх перейменувати? Не можеш? Каміння треба буде майпак, та не дуже далеко клади. Ну, та туй каміння нараз через ріку, та й там дві. Просто никай. Туйка із усіх міст, що видів, та камінням знайшов лише щось у мене не дуже мапа суне всього бока. Це то вже край. А, то вже край. Ну, коротше, каміння лише із того бока ріки. А міся туй любить. На цьому. Дуже деталізована бавка, ну будемо никати. Так, лісопильня, кажете. То видав не туй. То видав не туй. Ага. Виробництво. Йой, лісопильня. 7400 дерева та й 148 гвіздя. А де мої ресурси? Тут у нього гроші. Ага. 11 тисяч дерева, 1000 желіза, 1600 гвіздів. Добре. Покладемо лісо. Господичку. Таку й по прихащу. Доста логічно, не? Класти по прихащу. Ха! А косі буде йти строїти? А є... О, є управління на клавіатурі. Сим. Файно. Є, бой! А кось буде строїти лісо... Ага. Григорій Лазарець відпочиває. Микита Карпюк постачає матеріали для будівництва. Юрій Телятник відпочиває. Так. Будь добрий. Хеллоу! Женю, здоров! Якся маєш? Ми туйка, видиш, бавимо... Туйка мені люди носять дерево. На тачці 1000 дерева. Супер. Так, будемо строїти лісопильню Атуйка. Так. Доки уникаєш, та дай на паузу, бо не встигнеш до снігів хижі настроїти. Пауза. А, ще будуть сніги. Айно. Тепер березень, а далі пак... Ну, я понял. Ну, він мені каже, стройте лісопильню. Других цілей у мене тепер не є, та... Най біжать. Най строять. А ну, що будуть чинити? А гадаш, це годинам не встигнути настроїти хижі? Ну, вже потихо щось чинять. Так, кось у нас тут. Григорій Лазарець, а це Юрій Телятник тут, ага. Ей, сесі ще ошколований, один із 5 класів ходив, никий. Ага, тут кваліта одежі є, теплої одежі, даже топанки, які у нього це добрі. Файно. То ти можеш повно всього виглядати всьому. Нека, сусіди не роблять. Сидять попри огне, можеш їх заставити щось робити.
Треба ми колодязь? Але це все. Просте джерело води для худоби та виробництва. Це ми треба буде в перспективі, ні? Найбо то й було єдно. Воду треба буде, ні? А кілько в мене людей? А де ото никати? Ага, 27. Челяди в няжі 18 взрослих. Та 18 це 27. Чого тут пише 27? Глядав роботу 12 еро. Та ні, але ж 18 туди. Я це щось не дуже розумів. Це то з дітьми? Ага, ти не встигав перший раз. Воно біди ніякий не вшитки встигнеш, або ким май мало челяди, тим май помало йде. Ну. Та я розумів, та я бавив Frostpunk тот раз, кіть помниш. А, ти видав Frostpunk не никав. Та там теж було таке ж. У перву ніч, коїм бавив ще на тяжкій сложності, та у перву ніч перемерзло було очей половка всьої челяди, а другі ся похворіли та пак поумирали. Коротше, мене за 12 днів вигнали геть із Вароша були. Ну, то так собі не дуже смішно насправді. Коротше, Біровий з нього був такий неощитовий. Тут можеш і покрутити отсяк. Сяк у нас буде. Так, усі матеріали сюди забрали, воно ся потихо строїть. Ще пісіцько та й буде готово. А сесе раз нико не строїть, ні? Ага, в очереді, ось сесе ще нико не строїть. Ясно, поняв. А тут, ага, лісопильню вже учинили. Так, нормально, скорість. Ага, значить у мене сих, чого не строїти, взагалі є лише 5. Справа... вижу. Угу. Значить, вони... Збудуйте житло для всіх мешканців табору до зими. Створіть глинище, де видобуватиметься глина для будівництва хат. Ясно. Значить, я не можу класти хижу, доки у мене не є глинища того. Добре розумію. Ну, та у полемет туйка то глинище. Це де? Це туйка ближе до воді. Най буде. Кладку вчинили. Безконечна вода. Супер. Всяк би йшло, ні? А кілько людей буде жити по хижі? То не пише, ні? Корчма, хижа. А хижа з обістям і пентико коштує гей просто. 4200 дерева. А треба якусь челядь заставити валити ліс, ні? Найби двоє рубали хащу, а другі сесі вже глинище... Тут би десь мало писати ось, що чинить, ні? Робітників 8 із 18 людей. Ринку не є, жити нігде, робочих місць не є. Ясно? Добрі. Глинище є. Глина безконечна, супер. Коли вибирає будівлю, кіть нажати на знак питання, буде мати детальна інформація. А де? А де знак питання? Ось на клавіатурі кленснути це що? А, туй, ага, вижу. Поняв, порозумів. Красно дякую. Туди. Тут двоє робітників вже дерево заготовляють. Бо дерева в ня 3000... Ага, чекай. Хижа коштує 4200, а у мене дерева лише 3200. Та бігом шиковно усі йдуть на дерево. Та як інак? Вижу,
Колодязь у нього є. Криниця або води немного. Ну добре. Так, стоп. Вода питна, а сесе просто. Ага, просто вода, добре. Угу. Ну, економіка в нього раз слабенька. Я в мінусовому балансові, добрі. А я в нього... О, колодися почали появляти. Почалися появляти колоди, ось вони валять дерево. Ага, добре. А вони гиби дошки самі будуть із того лупити, це як? Моя детальна інформація буде, як аж покладеш сільраду, добрі, за роботи, розумів. У мене посередині з долікою вибираєш списка хижів, то там... О, тут може буде і міст покласти. Ага, тут є довідка також за то. Добре, добре, добре. Коли ви купуєте коней з інших міст, їх буде призначено до найвільнішої стайні. Упевніться, що матимете. Ну, ясно, тут... Обуріг можеш строїти. Йой, ти можеш обуріг построїти. Класно, мені ся любить. Так, треба ти ще будову на добивання матеріалу на стріху. Чекай. На стріху... Ісе, айно? Збір очерету, виробництво соломи для стріхи. Айно. То десь... Тож ту його можу палити. Звучить логічно? А все раз треба построїти. А у мене всі зайняті. Глядають роботу семеро, та най йдуть строїти і все. Тут зайнятих у нього лиш троє. Ага, ось глядаться робітник. Угу. Ну, я починав розуміти. Це, в принципі, подобне до других таких похожих менеджерів. Кінця щось відати та поможеш. Добре, дякую. Тарасоно визират плюс-мінус понятно. Бо мені вже наподказували, там Юркося затисав, аж там то все ники. Ну, сеся буде строїти, добре. Далі, що мені треба з майбазового? Мені кажуть, що треба хижі понакладувати. Проста хижа та й хижа з обистям коштують... А ні, не інако, там пише приблизно 4200 дерева, приблизно 90 гвіздя, та й 1200 глини та й 400 соломи. Що в мене по ресурсам? Солома у мене є. Гвіздя у мене ще суд. Желізо є, а без желіза робити гвіздя треба буде, а чи й то. Кузню деяку упалити, ні? Ага, суд роботи, на котрого не робитили люди, а на котрого не робити і люди, і жони. Там десь як можна, клади жін, бо люди треба на стройку фурт. Розумів. Та сюди кажеш жін запхати пак. Айбо як? Ото раз не дуже мені понятно. Ага, лісопилка, видиш, уже мені починать деревину шорити. У мене було тої деревини лише 3200, а тепер 5000. Можу попробувати опалити одну хижу. Айно? 1200 глина. Глина безконечна, добре. Мені ся любить, в принципі, може безконечна глина з одної ями. Клади з убистям у киртові, пак се зеленого не садити. Логічно. Добре, най буде перва хижка туй. Єй, перва хижка є.
Або раз найси сюди строїти. Ой, це ще альфа-версія. Версія 0.477. Та ми до Маки ще в сиру бавку бавимо. Ну, раз інтересно. Бо мені не пише кілько дітей. То я мав сам якось лечити. 3 домак пеленчат, 3 5-річних, 1 10-річний, одному дасть 2 дасть 12. Так розумію. От 20 до 25 годин у мене 1, 2, 3, 4, 5, 6 людей десь так, ну, ясно. Май старому 38 очей. Ну що у вас там? Кілько мож тут отримати? Не йде вам робота? О, вже квітенься зачав. А тут не є такого ж ніч. Не? Очередь можеш міняти містами, які хочеш, хожу першу. Ага. Аж може їх тягати. Поняв. Ні, раз най буде. Та бо тяжко буде хижу строїти без заготовлення соломи, не? На стріху. Кивайтеся. Треба мені все докінчити. Ту відко буде жаба у болоті. У всьому, ну, у ріці. Каміння. А тут си можеш покласти буде міст. Тут якраз доста не широка ріка. Сюди і каміньове. Та й сюди може буде каміньове. Та й дерево якось тут кінчити. Да, як сяк можеш планувати. А сюди буде путь вон. Може ніби у білий світ. А тут буде основний такий. На цьому острівкові, так би кругом ріка текла, мені це так любить. Добре. Так. 8000 деревини, йой-йой-йой. Резерв 2000. Дрова, дрова, деревина. 10500 тут пише. А у мене пише 8500. Я не дуже розумію, як це фунгує. 11 тисяч. І це вже вони виці забирають і на стройку везуть. Уже почали хижу класти. Поєнно. А тут... А чо, вони все не достроїли і просто пішли далі? Це як? Я щось не дуже порозумів. Вони просто лишили недостроєну сесю. А й був на очереді скорше. Ні? Це то сяк очередь фунгує. Це як? Ну, вони мусять і то докласти. Пак ся дні вернуть, ні, як хожу докінчити. Та хіба біди не є. Не дозволяти нікому вселятись у це житло. Та чого? Ідіть, мені но. Або чого мені тут пише більше ресурсів і в мене тут пише? А ні, 11 тисяч тепер. Продано, імпортовано, експортовано. Капець, то тут така економіка пак буде. Читала. Так, хижу, я так вижу, чинять таку доста стандартну айну, аж тут будуть сіна. Хижа, коморка якась, та й готово. Ану ж вийдьте, на каналові Мегаля Кушницького новий фоловер. Це що тепер було? А Джукіч мене зафоловив, кампець. Юрку, ну ти деш, то ти такий?
Та ти такий, та ти фоловиш Мигаля? Ну. Йой, вас уже он Ану ж десятеро. вийдьте, на каналовий Мигаля Кушницького новий фоловер. Ну, конець, і це мені зараз буде ганьба говорити. Вас так повно. Ну, Кося лиш тепер прикапчав. Вийдьте, ось у нас туйкася строїть село. Бавиме бавку, котрася кличе Острів. Дуже давно ми за неї розказували. Це такий менеджер села. Який так можу повісти. А моє селося ще ніяк не називать, ні? Ну, усього якогось ім'я ще не є. Його пак треба буде так як іменувати. Ану ж вийдьте, на каналовий Мигаля Кушницького новий фоловер. Вися просто бавите, це ви мене насправді не фоловили всі перед цим. Так, колись вони вже вернути цьому. Вони, значить, вихоснували били лише маленьку солому. А, то в мене солому ще доста повно. А питна водася лише набирати. У нас хіба у колодцеві сама то відновлює. Це як? А кить я тут заберу для виробництва, то вони почнуть виціть носити воду. Бо хіба воду їм треба. На вирубу всякого. Там, наприклад, замішати глину треба їм, не воду. Ну, мені це так видати. Джерело води низької якості, що підходить для виробничих процесів та поїння свійських тварин. Не підходить для споживання населення. Добрі, і сам порозумів. Значить, ото добрі ось я туйки зняв для виробництва, бо туди вони і будуть лише пити. А на хижі, на стройки та будуть брати виціть. Всяк розумів, добре? Напишіть мені що, бо я переживав. Це перший раз якою бавлю. І ось щось у них солома якась дуже коцковата. Ура! Хижа! В мене є хижа. І в ній нараз троє людей заселило. Сидір, Уляна та їхня донька Доля. Ай ну, 2 рочки має. А вони си самі тут будуть городиць шорити. Ага, у них тут вже нараз ресурси появили. Дрова, молоко, солонина. У них вже тут якісь гроші. Оселилися 2 місяці тому. І це як? І це... Чекай. Оселилися 2 місяці тому. Я ще хижу туди не зачав був робити. Ну, і сіся вернули вже. Ні, не вернулися, спочиваут. А далися віддав вернуть, ні. Постачає матеріали. Ніч він не постачає, він стоїть, ніч не робить. А ну, тягни. А, він чекать дощки. А дощок ще не є готових. Швидко добрі, розумієш. Добре, дякую. Так. Ну, то вони б дораз мали все достроїти. А, вони чекають дерево. Добре, вони чекають дерево. Значить, цей тут стоїть, чекать дощки. Аби були дощки, то треба би тут якось їх чинив. Або тут 3 люди роблять. Що вони... Не гонні дощки начинити, чи що? Як йому поїсти, бо чинили дощки? План виробництва. План виробництва виконаний, роботи не є. І це як розуміти? На пілорамі ми доста 2. Або вони ніч не чинять. Ну добре, сись іде геть. Айбо... Ліміт. А деревина, ліміт. А чого туди? Ники. Сись чекать матеріали. А чий чекать дерево. Каже, очікується. Ось, ну.
Та він би не мав виціть собі забрати, тут всього доста 10 тисяч. Перемістити ресурси тачкою. Не збудовано тачкарні. Он набирає у тачку із склада. Ну, а де склад? Де склад? У мене склада ще не є. То щось із цього. Комора. Це просто хишка. Ну, калиба. Калиба. Все, не є тут склада якогось конкретного. І це склад, ні? Чекай, я не розумію. Білорущук, здоровлічко. Ми тільки бавимо острів. Дуже така популярна в своїх кругах бавка. І я раз не розумів, як нам заставити Микиту Карпюка, аби він возив матір йому солодку дощки. Ну. Перемістити ресурси тачкою. А в мене не є тачкарні. Мені треба тачку. Або всього є тачка. Ні. Або він не бере виці дерево. Іпим давно не бавив, то вже може дасть, що і не тямлю. Ну, видиш. Ну, та що робити? Треба тачку покласти. Транспорт і торгівля. Тачкарня. Або на неї... Ага. Дозволяє переміщення ресурсів 5 тачками. Ну супер, або на неї треба 10 тисяч дерева. Котрі в мене суд. Або як їх привезти? Я не розумів. Чого він просто стоїть і ніч не чинить? Капець. Уже червень. Я не встигну хижі построїти. Ну, Ники, сей з тачкою пішов, а сей стоїть. Що за робітник года? Серйозно. Треба збудувати зікурат. О, коби му то помогло. Тачки поскоро кажеш. Ну, а як його заставити? Ну, не ж заставити, або... Як му помочи? Я би радий цьому челяникові поміг. А як? Що му треба? Резерв 1000. Ну і що тепер? Він щось мало затроїв. А як їх то? А як їх уволити просто? Я не можу їх уволити. Вони вже почали сесю хижу класти. А із покрівлю все щось у них не то. Ми її покладемо на паузу раз. А може його конкретно да як уволити з стройки? Мож? То сись Микита Карпюк. Ну, я його уволив. А він далі постачає матеріали для будівництва. Все, сися закляв. Юрку, у нас проблема. У нас це один робітник закляв. І всі хижу покладуть. Шиковні. Ники, інуми вже вчинили яку парану. Никайте. Парадино. Ей, бойся хижа, ні? Ей, туй стайня видав, ні? Це що там? Це просто не довакували? А вони не будуть вакувати з цього боку. Тут файна повакована, 2 возори. І тут 2 возори. А, тут у них, значить, щось таке складик, коморка якась, айно. Ага, вони пішли на хижу, безвільно бомбаки схопив. А, ось багум знайшов.
Айно, тямиш, коли вони вже клали сесю, та я їм класти хижу, а пак їм щось їх у очереди сю зверху попересовував їм, та воно ся десь там закляло. Ну, як оно. Епен сис jeden ся закляв. Усі другі нормально, а сис jeden некий стоїть і ніч не чинить. Може пак то да як буде на хосен девелоперові тому, котрий се чинить. Мачок ти треба подавати. Не треба? Не шумить. Ні, нормально раз. Я не знав. Чути там за озером? Ану, пишіть. І це варіант. Айно ж, можеш і знести, попробувати. Никите, ковня є. Це сірок. Він зо мною не хоче бавити. Він зо мною не хоче бавити. Добре, тоді цю хижу ми зносимо. Або то теж мають прийти робітники і її знести, ні? І це не, що вона пропадає, то було у Варкрафтові. І сікою докладуть хижу та підуть зносити то. А сись далі стоїть. А може А він не умре з голода просто. Там двоє на пілорамі. Іде геть. Вона не на паузі. Ага. Ні, на паузі була, направду. Та може вона була на паузі, та зато ся не клала, ні? Ну, вони тепер обидві на плейові. Та може вони дораз докладуть хижу та будуть... Вона може, правду, на паузі стала. Я вже й не тямлю. Так, і сі одну поваковали. Ага, кладуть такий читавий шпор. Пец. Кюзлипак накладуть, добре. Ага, а цяк вони то чинять. Добрі, буду знати. Пак ми ся може десь пригодити. Ну, зараз хижу вже докладуть. А соломовня ще много. Соломовня ще 3000. Та я встигну. Видав. Може не всім, або хижі накладу. Все вони далі підуть за тим. А я ще одну хижу покладу. Уже сюди. А її можеш крутити. А можеш хижу крутити, да, бо я не хочу, бо вона сталася. У воді не можеш, я знаю. Якось... Ага. Shift покласти пару. Ага, Т та й Р. О. Rotate. Rotate, motherfucker. Всяко то ся чинить. Та вижу. Та я не никав в долину. А цяк файненько буде. Добрі. Та що, вони пішлися достроювати? Не пішли. Систу й далі стоїть. Нося тивбися. Та буду і зносити туди, бо я... То-то. Буду і зносити, покладу заново. Велаце 4. Доброго здоровлічка. Як ви ся низько маєте? Розказуйте. Ми тільки пробуємо построїти одно місто, де би мали чинити стріху, а у нас то так не фунгує. Нам ся тут засік один робітник. Микита Карпюк дорадився, що він тут стане і більш ніде не піде. Ну то добре. А вже путики потихеньку си витоптуть, некий пішачок сюди, і пілорамі пішачок файненький, туйки. Уже ці в хижці путик є, ці в хижці путик є, дораз сюди. Раз, та й улиця некий. Можна поспробувати зруйнувати лісопільню.
А нащо мені? А мені ся видить, що проблема не в тому. Не в лісопильні. Проблема у всьому єному Сирахманові і у всьому складикові. Бо біда булася зачала іпен, кой перетягував їм стройку. Ож лісопильня в порядку. Проблема була тут. Так ми ся видить. Бо до зими ся обстало ще не так много. Я не буду тепер ризикувати, зносити лісопильню, пак її ще теж застроїти. Мені то не платно буде. Найся ліпше закляне тот один робітник, гікою вшитко то. Потихеньку вас. Ну та добрі. Кобись ми всі здорові. Так, і ще 7 родин у тих жиє. Тот тачкар прикапчений від пілорамі. Нет. Никай. Не від пілорамі, а від цьому, від... Ану швидьте, на каналові Мегаля Кушницького новий фоловер. Красно дякую, Женя, фоловите. Будете пак діставати на телефон нотифікації, кої буду бавити бавки. Тот тачкар прикапчений від пілорамі. Не думав, бо на пілорамі його не є. Тут є Свирид Маслій та й Олександр Проценко. А і це Микита Карпюк, котрий вже ніде не робить. На стройці його теж не є, видиш? Микита Карпюка тут не є. Його ніде не є. Він такий гіби пропав, ники. Тут є список тих людей, котрі знають строїти. Айно. Олександр Васильків, Микита Буркій, Нестор Місюра, Юрій Телятник, Григорій Лизанець. Микита Карпюка ніде не є. Він не працевлаштований. Він просто стоїть, видиш? Класно. Указуємо убись. Айно, це вказує вже де ж є. Айбо. Це вже все? Розібрались те? Там... Не розібрали. Не, він не будовник, никай. Пише, не працевлаштовано. Ож він ніде не робить, він просто стоїть. Ну тут пише, що його послідня активіта, ож він мав постачати матеріали і пак ся закляв. Так, що? Води не є. Все, порішали воду? Порішали, добре. Там ще є категорія безробітних, котрі пак носять матеріали на ставбу склад. У кожному селові є який лайдак. У кожному селові є який лайдак. Або сейся закляв. Добре, або мені і так треба пак достроїти. Вони все ще не розібрали. І не хочуть розбирати, я не знав чого. Тобто обстало ніч у очереді. Самий старшийся поселив до хижі. Нестор. Ники. Усіх уже цибуля якась на городові посходила. Якісь тут корчі вже понаскакували. Сі ники. Так, туйня четверта має бути, айно. Микита Буркій, Нестор, Юрій Телятник, Григорій Лазарець. Всі стой на Ухтемася обстане стояти, так ми ся видите. А й сюди можеш хижу покласти, ні? Це не можеш, це той складик буде. Ж місто зайнято, добре. Ясно, добрі.
Ну то що, вони тепер докладуть хижу, або вони ся цьому не вернуть. А у мене ся кінчать солома. Ні, не кінчаться. Солому я ще доста. Та на сесі 6 хижів мені ще солому застане. Видав. Добре, я попробував так. Я попробував також. Свищуся раз на сесю покрівельну. Бо я не знав, що з нею робити. А ведь може вони її достроять дораз. А кіть вони її достроять. Найби її достроїли. Та ж усіх проблема з водою, або в мене більше людей не стало. Ну, прийшов, набрався води, порядок, все, добрі. Ніщося жаліти. Ну, сесіси ходять за дощками сюди. А, мені ся видить, я поняв. Угу. І це тільки складик був якийсь. Айно, і він хотів із цього складика дерево взяти. І не вийшло у нього. Коротше, у мене тут лежить одна дощка, і я з нею вже ніч не можу вчинити. Бо попілянийся заклявся сіден. Як його звали? Микита? Айно. Ну і сіся дораз достроат, добрі. Тут потихеньку вже дорasta 4-та хижа. Файно. Сісі глину набирав цього. Красненько. Лиш не розумію, це вони паралельно туди як строят? Не паралельно. Тут вже ся ніч не робить, вони всі ся переключили на хижу. Ну, добрі. Колодязь не встигать наповняти. Та де ся не встигать наповняти? Ники. У колодязьові 520. Колодязя доставало надовго, і тепер у ньому менше 300 не раз їм не відео. Та він це встигать наповняти. Він це встигать наповняти. Путятка так файно співав. Та й пес там за возором дзявкунит. Не чуєте його? Надіюся, ж не чуєте. Так, що там наша 4-та хижа? А вони строять єнакі хижі, ні? Ну такі... Ні, мало не єнакі. А, та домак не єнакі. Хоч би стурнац там поклали який. Ні? І це вже така має якась до косинчика хижа в цих двох. Ось тут вже не є такої, видиш, видите, стайнючка така якась закладена. А, ні, я не буду запускати, вспоминати моє минуле. Най уже буде туй. Заклявся, та най стоїть. Буде в мене у бавці такий інтересний сувенір. Буде в мене один статичний громадянин. Ну, і вже дораз докладуть хижу, а пак се вернуть видав на сесення. Мали би. А може воно буде чекати ту 1000 дерева, котра має привезти, котру має Максим привезти, а він не привезе. А кітяго на роботу дам. Ні? Не буде діла. Ну йо. Не буде діла, та не буде. Рутиніан Вовкун, добрий вечір. Як ви ся низьки маєте? Розказуйте. Ми тут строїмо село, вже у нас доста читавальники. Вже у нас тут 4 хижки. Причому тут вже навіть на городі дині наросли, цики галиба, сячі булі.
Тут цибуля, от щось таке. Коротше, маємося добрі. Покладь кругом нього плюй на лавиці. Ну, і це буде така локальна статуя у мене, ні? Ну, бо тут і ся 1000 дощок іще лежить, а я з ним ніч не можу вчинити вже. Всі спочивають. Нико не достроює покрівельну. Може можна яму змінити ім'я? Микита дошка. А, йому змінити ім'я. Ні. Я не можу міняти ім'я, не знаю чого. Нічого з ним не можу вчинити. Закляв бися. А вже вересень. Йой-йой. Так, добре, що у нас там з ресурсами? У мене соломи іще 2300. Треба ми 5 хижачок. І на хижа приблизно 400 соломи. 400 на 5. Та не застане нам. Ну, шкода. Шкода, в City Skyline можна було там міняти і мінати, то все. Господи, зась тут і гелікоптери. А ну чекайте, я закрив озер. Йой, так, перебачте, бо то доста гучить, мені ся то не любить. Но, значить, вони дали ніч не чинять. Тільки вони тут зареєстровані, або треба 1000 дерева, а вони чекають, доки сись привезе, видав. І це, можна якось поправити в якомусь справованні ресурсів. Щось... Ну, щось із цим можеш учинити, ні? Дай якось покласти на паузу, свистатися. Ні, не на паузу. Розібрати гет, а покласти друге. Покласти... Щось це було. Покрівельна, айно. Туйки покласти, або вже нормально. Ні? Ну, в мене не є другого варіанту. А далі в очередь ще одну хишку сюди. А цяк. То вже буде файна вуличка сяк. Дубрі нись перепозірував володаря перснів 2 башні. Ага. Алюзія на алюзії. Ентекопія на западних партнерів. Ентекопія. Ож. Ні, ми не будемо лізти в конфлікт. То все, ні. За все кажеш? Так, коротше, у мене... Все, дошорили. Усьо ви ці забрали. А чого туди місто ся не освободило? Не дуже розумію, як це фунгує. Ну, і це все споза того, що затроїв Микита Карпюк. Може, не задарі в нього така фамілія чудна. Чого бавка не інтуїтивна? Насправді, мені ся видить, тож доста все логічно. Ну, раз. Кіть руняти з тим фростпанком. Не знаю, це помниш, якийсь ми бавили фростпанк. Там все було не натільки логічно і очевидно гитуйка. Туйка мені ся май любить, як воно фунгує, насправді. Ну, в плані того, як... Ну, я раз лиш менше годину забавив, я ще не аж дуже експерт. Айбо мені ся раз май любить, ге було фростпанкове. Ну, неке, первое. У мене ще не вмело пів села, так там було за первих 20 минут у мене. І за друге, вони щось чинять. Вони то-то. Так, казав мені Юрко, уби сюди лише жін брати на роботу. Все, діти, рихтуйте солому, не сидіть без діла.
А тут в мене ся просто стало пустое місто, і з ним уже ніч не вчиниш. Кріс 202, Серус. Доброго здоров'ячка. Розказуйте, що. А, там очерет никайте, аж як далеко. Вони тепер витить, будуть його он сюди носити, а ближе міста не придумав їм. Пана Муруського. І тут є маленько. Може було й виці брати. Та й тут є майблизько. Тут є майблизько. Чого вони он туди йдуть? Очерет, солома. Воно ся так скоро сушить. Що вам хотів казати? Кріс 202. Я щось не тямлю, без був на стрімах у нас. Кажи засяда, що ти що за єден? Йой, уже вересень, треба хижі класти. Цяк. А, треба вже видав і на другого бока. Хоті, ну, а цяк. А цяк. Ацяк, та буде уличка, так. Буде ацяк уличка сюди йти, оп-оп-оп, сюди. Туй буде так, а туй сяк уличка буде. Красно буде. Ю, я ся так радую за них, що вони в мене тут будуть жити. У City Skyline много легше. У City Skyline насправді много легше, лише я не знаю, чи буду я її стрімити деколи. Вона на мій комп'ютер щось дуже тяжка, мені треба... І оперативи має много, і відеокарту деяку ліпше, а тепер відеокарту ніяку не купиш, та мені ся види, тож City Skyline скоро не будуть тут. А можеш кругом нього направду покласти лавочку, щось, арки якісь. Можна на нього никати пак. Все, досить. Коротше, в мене місна статуя вже є. Інтересно, а він годен пак, ну, умерти від студени, от щось таке. Мені інтересно, як то буде. Так, добре, сісі кладуть хижу туй, пак се покладе хижа туй, а ще й ну сюди покладу. Треба й мало обернути. Цяк. Цяк вона бути. Добре. Та буде в нього по-справдішній сурдик, ми кладемо сурдик, чуєте? Йой. А коли все село буде мати назвку, мені все інтересно. Глина ся бере, вода є. Води на пиття никає. 700. Юрку десь. Никай. 700. Квоти на робочі міста. Ну і це мене Юрко нарадив. Він каже, що сюди ліпше самих жін вилажувати, бо чоловіки фурт ідуть на стройку. Та ось, уби не було такого, що чоловіки пішли жати очерет, а строїти нікому, знаєш. Сидеть і осуждально глядеть, но. Тут можеш сидіти. Направду, дикати, там хтось уже сів. Коту сів. Олександр Васильків. А вже троє прийшло на нього никати. Все добре, Олександр Пшовет. Це в них таке спочивання. Когось може на набережню никати на ріку, а когось буде никати на Микиту Карпюка. Ой, сміхи. Капець. Микита Карпюк, я ти кажу. От старости може вмерти? Ага, а от сам піде гет. Він не піде гет. Живі статуї у 18 сторіччі білайк. No. Так. Сі ще дотепер сісю хижу не доклали. А тут ще дві на очереді. А вже жовтень місяць. Ану, кивайтеся. Може ще кого на стройку виладити?
А вже нікого. Що в мене з деревом? Деревовня доста, та я туди одного вицять ще викопкав, а він піде на стройку, ні? Ну, я ся так надів. Надівся, що піде на стройку. Табірний осередок. Населення. Економіка. Я ся в цьому раз ніч не розумію, але будемо видіти. Дозволити міграцію. А сяво, щоб дміні мігрували, це бо мої втікали геть. Мені це дуже важно, бо я Микиту нікуди не пущу. Це в мене в селові є одна атракція, знаєте. У мене ще ні клуба не є, ні корчмовня не є, у мене один Микита твій на всіх. Ясно, добре. Всі щось довго кладуть хижу. Глину вам нікому привезти, це що? Всі єнни сидять, спочивають. Іде на будівельний майданчик. Ну, я ся надію. Кивайтеся мало, у вас іще уже жовтий місяць, у вас іще хижі не докладені. Що за робота, хлопці? Ану! Взяли раз, та й то-то. Ну, а зась глини не є, зась дерева не є, та тик-тик. Що? Недостаточно ну, нікому робити, каже. Ось єдного помало, ось один не встиг. Добре, туди одного вивержемо сюди, а він піде сюди. Добре, все. Уже двоє будуть. Ану швидьте, на каналові Мегаля Кушницького новий фоловер. Треба заячий на фоллоу звук поміняти. Дякую, Крісе. Треба заячий звук поміняти. Та він нікуди не піде, бо я його загородив. Інтересно, чи він може перелізти городину. А може має високий плют було покласти? Цікий якийсь. Ні, не буду раз ніч класти. Но, вже почти скоро доклали хижу. Ця теж якась нестандартна. Бо десь вони таку коморку кладуть, видите, аж просто із самих кюзлів. Коморка. А ту й повакована. Та й сися повакована ціла. Як вони все чинять? Все, дошорили, ко тут жиє. Тут жиє родина Букріїв. 30-річна безробітна Катерина та й будівельник Микита. Або нормальний Микита, не тот, що він де стоїть у городці. Так. А що все пожовкло? Та бо вже листопад місяць. І все не фіглі. А чого почало жовкнути лиш туй, а туй ще... ні, вже і туй. Добре. Ко там що пише? Микита тот сирохман, котрий ніч не робить, лим фіглює, ходить вшитки за уряд. Або він не ходить, він стоїть і ще й тачку заблокував. Кілько таких заворожених Микиток умело в Сімсові. Ніч не знав, пса пущав. А Микиту не пущав, бо він не заслужив. Все. Ну, кладуться ще сі дві хижі. Одна, друга. А мені треба ще дві. Та я, може, і не встигну. Я, може, і не встигну. Треба 4, а в мене 3 в очереді, а це листопад, а вже дораз буде сніг. 2 родини... На бізівну вам кажу, 2 родини ся обстануть без хижі. Ну, що та хижа ся через зиму буде класти, а то страшне діло. Транспорт і торгівля. А чого обуріг у транспортовій торгівлі? Великий обуріг. Комора, склад, торговельний склад, торговельний причал, крамниця, себов, тайно. Стоянка тачок. Стоянка тачок, господичку. Туй в Ужгороді на біциклі не онне стоянку покласти. У мене в селові навіть на тачку стоянка буде, би сте знали.
Ну мені ся любить, як хаотично можеш розкладувати хишки, що воно майживо, що воно не є дуже фіксовано так. Бо City Skyline, там мечеш путь і лиш попри путь по квадратикам ось так кладе. А тут воно має так слобідно, кладеш хижу де хочеш, а вони пак сюди, видиш, туди-сюди бігають та самі топчуть пішак. Файно. І політушка, добрий вечір. Бавовну в чат занесли. Дики, ми тут якраз збираємо очерет, сушимо. Никай, видиш? Уже 2000 соломи назбирано. І це, коли не було ще бавовни, та солома була сама, видиш? Як це варто називати? А ще ніяк. І ще в мене не було міста, де би я міг вибрати назовку села. Я би казав, що буде нова Кушниця. Бо новоселиця туди як уже скучно. Ай-яй-яй, політушка. І це українська бавка, кличеся Острію. Який добре тямлю розробник сам із Харкова. Мене ще того року набивали у Бомбавів, айбо тоді не дуже мав дяку. Та низько мені купив, це вчора, та дорадився, що ну все, йдемо. Бо поникавим відео, не трейлер, а гіби обзирання від якогось стрімера, та мені ся дуже полюбило. Бо я перед тим бавив City Skyline, мені City Skyline зайшло, так, в общому. І потім ще бавив Frostpunk, туй на стрімові, такий. Теж мені ся дуже полюбило, і я порозумів, що це має бути щось теж таке інтересне. Ай-яй-яй, це бета. Це навіть не бета, це альфа. Це не версія 0, цятка 4, цятка 7, щось там. Що? Утікаут! Утікаут геть, бо нігде жити. Так. Все, міграцію заборонено. Сніг почав падати. А сесі хижу не встигли достроїти. Ну, матір, вам солодку. Та давайте, кивайтеся. У мене вже 2 родини втікли. Юй, 2 родини втікли. Юй, що робити? Кивайся, стройте хижу. Капець, сніг, Найся не приказує, я не чекав такого. Всі кажуть, ось студеноєм жити у тому. А мені, думаєте, нормально? Я теж не радий, ось капець, як сніг нападав на скореньку, никайте. Вау, класно. Класно. Кладіть хижу, наскоро, кивайтеся. У мене видав і будівельники вже мало, ні? Від того, бо повтікали, айно. 2 родини в дня встигли втікнути. Та й на лісопильні вже ніхто не робить. Це значить, мені треба когось відмінусувати. Або він йшов сюди робити. Кампець. Я не чекав всяку ситуацію. Як не чекав? Думаю. Зачни заново, то й буде окей. Кіть зачати заново, то в мене не буде... Йому когось приніс курточку, бо мене студено було никати, в якому кабатові файному стоїть. Назив селища Микитівка. Сяк би було добрі, Микитівка. Crusader King 3 о том не бавив. Так, буде пак у літописові у новій Кушниці зима була тяжка, но Микиткося не здав. Микита Карпюк став. Мороз го пік, а він став. Тепер ти треба буде покласти і боути, убив пусті хижі йшли. Не поняв, а нащо мені боут? Ясно ж нащо мені боут, а що, без боута у пусту хижу нікося не заселить? У мене і сі 2 родини пропали, що тут були. А чого?
15 чоловік у нього обстало. Нікому строїти. Тут типу втікали та й готово. А чекай, мені треба болт класти у гиби продати хижу, котра пуста, це як? Тачки ся зношують. Ну, Христа ти пана мат. Ще й тачки. Що ми треба? Теслярню треба. Тачкарня є. І це не то. Теслярня. Йой. Кое великое. Ту і класти. Ближе до сьому це десь до моєї силове. Ту і покладуть силове, видав. Тачки би були в центрі, бо всі знали, де тачки, ні? І Політ пише, що бавив бися у анімешних дівочок. Я не знав, як ото в тебе фунгує, но най буде. Ні, добрі, дякую, що заскочив на стрім. Я пак до тебе теж зайду. Без болтів свисталася чилять на нову кушницю. Їдіння витки будуть брати. Як витки? Найси... То виростять. Або ні, правду кажеш. І все одно, айно. Болт. Крамниця. Бо торговельний причал то видав щось уже друге. Маленький болтик такий. Ура! Анна Василькова йде на роботу. Робить. Там пише, вона робить, вона щось продає. Треба було ще поля зробити. Крумплі, пшениця. Пак вони тут щось мають і своє, видиш. Якісь... У кожній хижі є обистя. Та вони щось там строїлися. Но, хиблят вам робітники, а що я вчиню? Повтікали? Повтікали, ет. Ну, я болтик поклав, а що продавати? Конину. Дозволяє продавати містянам до 4 товарів. Товари на продаж доставляються напряму з місць виробництва або зі спеціальних будівель на зразок комор та складів. Ви можете вибрати, як саме доставляються товари в обсягах постачання крамниці. Капець! Що навіть продає? Теплоя цуря. Топанки. Сметана. А от кіла сметану буде брати. У мене не є сметани. А де можеш поникати? На опції найму то таке постачання. Працівник у руках. Різнороб тачкою. Ага, поняв. Муку. Може замість сметани на ще паленку продадуть? Ні, нормально. О, хижу достроїли. Ага, міграцію заборонено. Ой, перебачте. Уже поволив. Недостатньо харчів на продаж. І все мені казав. Я поняв. Значить... сир, булі, сир, сметана, мука. Нормально? Я покладу ще один болтик. Тут най буде, може... Де бо ще покласти болтик? Тут так і коло нього не буде. А вони не хочуть йти робити. Ясно. Коротше, проблеми тут.
Що таке болт? Болт то магазин, айно. Ну, крамниця той епен крамниця. А у сесю треба когось на роботу знайти. Клади в то, що чилять у кертові росте. Не... Ага. Та туди замість сира бурака чи ні? Що в них тут є? Горох. О, давай, най буде горох. Далі. Що в них іще росте? Малина, абрикоси, цибуля. Замість сметани. Цибуля най буде. Ой. Цибуля. А мука. Муку ні видкіть брати, а чи тут такої не росте. Булі всі продають. Молоко в них видкіть є. Ні, у всіх є мука, дрова. У всіх дрова, мука, булі. Солонина, не знав, видкіть взяли. Сесів встигли були, видиш, і фруктів якихось навнадіти. Май більше булю людей. Ну, найсяк буде раз. Або у другий болт ніко не йде на роботу. А, ні, є. Добре. Туди, що ще є? Добре, цибуля там уже ся продає. Горох та й булі теж там. Та туди найпродають може олій. Там у когось я ввідів молоко, олій. Солонина. Молоко вже є. Мед, нет. Щось таке. Що там було ще? Вишні, ні. Абрикоси були, ні? У всіх росли абрикоси? Айно. А, ні, це гарбузи. Добре. Гарбузи. А четверте, що могло би бути? Що в них є такого? Солонина там уже є. Олій в них є. Сушена риба. Є тут сушена риба? Сушена риба. Все, порядок. У мене є 2 болти з їдінням. А всі так кажуть, що не доста. Недурні люди, які не хочуть іти робити. Поки як. Так. Отлошонь. Добре читав. Добрий вечір. Добрий вечір. Дякуємо, що аж зайшли сте нам в гості. Ми бавимо острів. І це українська бавка. Фактично симулятор. Симулятор чого? Так, і все раз на паузу. Все ся достроїть. А після того треба теслярню класти, бо у мене зношуються тачки. Який місяць? Лютий. Пише лютий, скоро яр. Вони мають базовий запас, а далі вже треба продукувати в силове. Отлошоні. А який це мав? Атласоні? Атласоні? Що це? Так. Отлошонь, ні? То не по-мадярськи написано. Ну мені це так привиділо. Добре, у всіх є булі, а у всіх дуже много солонин. В принципі, не піло, ні? Що в нас по ресурсах? Все таке май общое. Збудуйте міську раду, щоб мати більше контролю. Фух, я би радий, люди добрі. Ото Атлас та й Соні. Ясно. Воно просто єдним словом визирало так і щось по-мадярськи. Отлошоні. Ну, це... Капець. Так, у мене вже є 2 болтики. Сись продає нич, сись продає нич. Тут ще нич це не продавало. У мене є пуста хижа, у котру ніко не йде, бо кажуть, то ж мало ідіння на продаж. Або всі продають. А всі нич не продають, бо ще нічим не привезли. Тепер будеш Атлашоні. А то б мало бути Атлас та й Соні, ясно. Настане весна, роби поля. Ну, як? Як робити поля? Виробництво.
Ферма? Все одно? Ні. То які поля? Як поле чинити? Ферма та й сад, все має бути воно, ні? Епіняк у англійських колоністів у Новій Англії вигрузили на берег і поплили геть. Ну, пак у мене так, як і було, ні? Тут у всіх калибах маленьких сиділи та й готово. Ось циких. Родина переїжджає до хати. До якої? Повіж ми. До сеї? Чи до сеї? Яку розкладку хоснуєте? Уж є і там... Йой, господичку, то... А я можу то тепер у чат веречі? А ну, кіть покласти на малу скорість. Як ото? Руе портал? Ні, то десь там було. Я ти дораз вержу у чат. Я ти дораз вержу, так їм пою, гиби загружу на вас. А ну, піде? Там, коротше, на комп'ютер клавішниця є, бо сяк мовчано у Windowsові не є. Добре, а ми бавимо далі. Пускаємо далі. Скоро буде яр, треба поля. Айно, кажете, що треба ферму. Все одно? Нерівна поверхня. А, ти б ще хотів. Та туй най буде туди. На здоров'я. На телефон там має легко. Кіть маєте Android, та у Google Keyboard має бути русинська розкладка, де будеш мати усі тут букви, що ти треба. А никайте, Микита Карпюк стоїть далі. Не закочанів, не задеревів. Стоїть. У мене дуже много хижів в очереді стоїть. І теслярня, і ферма, а за ферму свинарник, вівчарня. Угу. Капець. Гарбарня. На виробництво шкіри вам доведеться піддати сирі шкури гарбу. Ага, я поняв. Гедубільня, не? Сушарка. Ага. Сіно сушити, поняв. О, Серус Міша Бочок. Здоров. Давно тя не було у нас. Шкода, що не є букви І у Android клавішниці. Є, або то маленько май тяжко се робить. Тут треба просто кастомну клавіатуру класти, не ту з Play Market, а й другу, котрася на ній базує. Тут тільки всього, тут ще вчити і вчитися все. Уже лютий кінчиться, никайте, сніг пропадать. Никайте, сніг ся топить, а під ним зелена травичка, никайте. Юй, парадний паради. Нє? Парадний паради. Ну, та чилять буде у себе дома щось садити. А у Болтовся ніч не робить. Ніч це не продає, бо ніко ніч не продає у Болту, бо ся ото там продавало, айно? Покладь гумору на А уж гамору? На гвіздя? Ага. Ну, то має бути теж десь тут. Так, чекайте, не бігайте. Млин, курник, ковальня. Бо у мене закінчать гвіздя, айно? Айно, 740 се обстало. Добре, щось ми нагадав. Значить, Так, стоп. Виробництво ковальня. Це має бути воно. Цяк не буде.
Очередь на стройку у мене кампець. Було би кому строїти. Так, шиковно. Бігом. Та фут був зайнятий, но Найся не приказує. Желізо можеш лиш купувати. Маркет покласти? Чекай, ти за що кажеш? Який маркет? Тать крамниця, ні? Це торговельний склад. Ти зайсе? Ферму клади. Та ферма вже в очереді. Дораз, тут буде ферма. Ні, тут буде ферма. Де буде ферма? Тут буде ферма. Айбо спереднивця ще має построїти теслярня, бо в мене ся тачка зношують. А вать, добре, теслярню можеш покласти на паузу, най ферму строїть. Туся вже зачинати не так просто. Ну, ярь настала вже березень місяць, сіся щось слабо кивають. Ну, добре, у слідуючий раз, кіть буду зачинати бавку заново, то вже розумію, що буду чинити не так гетепірчень. Хижі з дерева це з вальків. Вони з дерева, а мащині глинов. Вони гінде заготовляють дерево, а тут у мене є яма з глиною, та вони просто набирають глину та у тачці везуть та вимащують стіну. Сим хибить робітник, сим хиблять люди. Ну, коротше, мало, 15 чоловік у нього лежить. Пишуть ож недоста ідіння на продаж. А ви таки мені його взяти. У мене ся воно то і продає, або воно ся не вироблять. Ферма має горить. Ну та все, у мене вже Никей. Вони хижу докладують і дали ферма нараз. Я тут її поклав на паузу. Тут їм уже поклав на паузу. Ти що, дітвак же якийсь? Дмитрик 1 рік та Юрик 13 років. Юрик у гості ходив, це що? Найся не приказує. Но... Це є словник англійсько-русинський. Господичку, має бути, або онлайн невідіве. Знав ж на Амазоні ся продає, або ти то чоловіче не потягнеш. Українсько-русинський є один, або такий доста слабенький. Є російсько-русинський. Він має великий, має фаховий, а за другий не знав. Та коли вони вже сю хижу докладуть? Обоє спочивають у себе вдома. Ну я за вас радий. Хижу код докладувати буде. Ну тут вже їх не посилую інак. Мусять відпочити, а так. Доста файна механіка в бавці. Мені ся раз доста любить. Так, що пишеш? Требало ферму зимову класти, бо не встигать посадити. Ну, ко знав. Я не знав. Я не знав, ось так буде. Так, сісі щось садять. А, не розумівся, це якісь ягоди, це малина, це що? А сісі ніч не садять. Чого? То трьох садили. Чого вони хижу не кладуть? Кілько можеш спочивати? Нестор, ану. Кини дарабом. Ну, та буду знати, що ферму треба було скорше класти. Бо я пилував їм хижі класти, а... Коротше. То чи буду на другий стрім заново починати. Бо у мене не було цяких, наприклад. Микитків. Лінивих. Поникайте му в лице, никайте. Сись лінтюх стоїть і ніч не робить. Та колись я вже хижа доклади.
Ясно. Ну то що, розказуйте, щось ти ще низько інтересного робили. Бо в мене, видите, раз без змін. О, сісі вже, видиш, почали орати, а це значить, що я не встиг на ферму, айно? Ось уже на фермі ніч не буде, лише свої запаси. То мені ферму треба вже буде аж на нагід класти, айно? Всяк получиться. Такіко можеш спочивати. І сідали спочивав, не кийте. По хижам всі сидять. Ой. Кіго можеш спочивати? Несторе, вставай. Іди строїти хижу. Капець, мені сіся не любить. А може так як заставити, посилувати на нього? Сись тут єден сигінь робить. А сесі строярі щось ніч не чинять. Вже ся щось кинули. Сись лиш пішов воду пити. Та й все. Пішовся воду напив, та й все. У Микитки сієста 24/7. Найся не приказує, Никит. Ну як сієста? Він, в принципі, не танцює, но просто стоїть. Може щось не хватає, дерева чи щось. Не. Кажу, то ж все добрі, Никей. Воно би писало щось хибить, ні? І ще треба ресурсів. 750 деревини, 420 солому. Так, никаємо, що у нас є. Солому 3000, деревини 9000. Предоста. Просто робітники спочивали. А кить на паузу покласти. Та слідуючим мається строїти ферма. А вони і так спочивали. Що з цим робити? Я вже не знав, що робити. Микитка філософ, докіть у швидкий поперек на роботах ламляти, він думав за проблему вагонетки. Ну, може бути. Всяк ферму треба посунути було. Коротше, я поламав тих. Ні, вернулися на роботу. Сидір Марусин щось робить. Що він робить? Ходить никати на Микитку, ясно. А колися стройка зачне, люди добрі. Коли будемо ферму класти? Йой, та вже його і перетягнув в очереди. Ну що му хибить? Що? Тут дай як, ну, не очевидно то. Що вам хибить? Уби построїти все. Ну. Вони спочивають. Матір, вам солодку. Може ж тачка в них не є, це що? І ще май наперед паке, бо тут вже дали нікуди. Все, ферма, цяк. Триває будівництво, кажуть. Все друге в очереді, IC, а тут і триває будівництво, ну. Хочу видіти. Ну пак. Лиш недавно узнав, що є така герусина та євсинська бесіда, ну. А я лиш недавно узнав, що і ніко то не отлошувані.
Як їх заставити робити? Мене це вже доста мерегує. Недостатнє різноманіття харчів. А що ви їсте? А що? Та купіть це щось у сусідів, никайте, тут на базарові се продають булі та й горох. Або ніч це не строїть. Коротше, мені ся видить, тож епінись усі партії щось дуже читаво поламало споза того, як ну, то все винуватий Микитко. Це 100% він мені поламав очередь стройки. І в мене ця ферма дотепер не кладе. Треба му бочку купити, та й на ній сидить Гедіоген. Може бути. Я му бочку не куплю, никий. Я його файненько загородив, лавицю поклав, бо люди приходили на нього никати. Все файно. Просто ж ніко не йде строїти матір'ям солодку ферму тут. А всі ще кажуть, то ж ні, що й місце. Ну, є що й місце, а й не любить тимся, що їдять. Так. Ну і все... Тут вже... Ну, я не можу прогресувати далі, бо люди не йдуть на строй. Добре, давайте так. Я на 2 минути відійду. Візьму се води, а далі пак зачнемо заново. Бо тут, вижу, діла з цього не буде. Так що я за 2 минути буду. Не розбігайтеся. Йо? Лай-лай-лай-лай-лай. Так, йдемо наново. Все навіть не будемо сохраняти, просто йдемо нова бавка. 60 такої карта. Із смереками. Та що, пробуємо епентак. Кладемося десь туй. Мені ся цей план полюбив. Значить, туйся кладемо. Приблизно. Первое нам треба лісопильню. Туйки по прихащу. Пішли строїти, добре. Ну, є тут десь Микито тот? Данило, Віталій, Микола, Олексій... Ні, того Микити раз не видимо. Це вже якісь другі люди, хоч це все добре. Бо коби тот лодар зась прийшов, я би дуже був змерикований. Так. Айбо файно, мені ся дуже полюбив концепт. Так, кивайтеся. Добре, будеся строїти раз лісопильня, далі мені треба буде ту яму на глину, на очерет май сюди, май всього бока покладемо. Хижі буду так само викладувати сюди, а сюди ферми. Сюди ферми, хижі май попри ріку видам. А ведь навпак. Тут його не бити паводки. Тут вода велика пак настає, і такий сніг сходить. Видав, ні. Ну, всі щось возять. Ну. Того разу було і пенсяк. Тут був сись складик із деревом. Та тот Микито хотів брати дерево, або він просто став і заклявся попри то. Ну я наново почав. Та я там зайшов, коротше, і політушка, я там зайшов в глухий кут,
Бо у мене один робітник засікся був попіля цього дерева, аж він не міг носити дерево, він просто стояв. Я споза того не встиг построїти хижі. В тій хижі не заселилися люди, люди повтікали, і в мене лишилося лише двоє робітників, котрі могли строїти. І вони просто не строїли. У мене була очередь хижів, які треба строїти, і вони просто ніч не робили, вони спочивали. Я пробував то перетягати, я пробував. Альфа, та правда. Ні, та я розумію, то так сталося. Мені не обідно даже. Знаєш. Так, з ресурсами все гайби понятно, вони той колодязь мають, добрі. Я там ще помню, клав був всяку кладку, бо вони воду на стройку брали витить. Так, вони раз кладуть це все. Далі я такий нараз кладу воду на кладку сюди. Ні, десь тут. Тут. А далі гнилище треба було туйко. Тему там, двері. Всяко розвернемо. Всяк буде добрі. Файно. Ну, альфа бавкай, бо слухай, досить інтересна, місія полюбила. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 родин у няже, так виходить. Ай. Туйня дерева ще 3600, сяк? 3200 вже даже лише. О, поклали. Значить, раз, два, двох людей. А, то треба було розвернути. Міся не любить, котрим боком тепер лісопилка стоїть. Тепер Ніся буде мерфелити до кінця бавки. Ей, Найся не приказує. Ну, кладіть. Ноги на альфу та файна. Просто... Правду кажеш. Та я вже зачав наново, Никій. Це я вже зачав наново. Це нове село, видиш? Хижів не є, ніч не є. Я лиш поклав лісопілку. Я вже начав наново. Це тут ще якісь русинські стрімери? Господи помилуй, я не знав. Ну, не чув їм не заємно. Так. Добре, лісопилка в ній є. Глиняна яма є, і все є. Та тепер хижі кладемо. Хижа з обистям. Інна... Сяк. Такой за нею буде друга. Сяк. Такой за нею буде третя. Сяк. Кажу, то ж не можеш на воді класти хижу. Ну, так я розумію, що не можеш на воді класти хижу. А як і можу обернути? Так. Третя. Так, де ти? Стріха. Хижі, стріха, ферма. Ай, ну, всяк має бути. Так, одна, друга, третя, четверта. П'ята. Шеста. Сюди. Сема. Восьма. А далі я не знав, це я встигну ще щось построїти. Яка п'ятигідка. А, то це до зими мав встигнути. Яка п'ятигідка? До зими це мало би встигнути. Можеш кастомну... Ага, городини сувати. А ну чекай. Як там? Як? F1? Ага.
Я поняв. Ага, ось кіть. Ану, пробув. F1. Ага, поняв. Класно. Добре, буду знати, дякую. Я не знав, що так може. Добре. Jedna, друга, третя, четверта, п'ята, шеста, сема, восьма. І мені ще треба 9 буде, айно? Кітю стигну. Там двоє. На хащі роблять, а всі другі строят. Добре. А є в якийсь безробітний? Є. Все, так буде. Тоді двоє там, а вже такі другі чоловіки стройки. Добрі. Хижу теж можеш переміщати. О, кампець, та я профітькався все. Ну, а я ся вже кивати не буду. Це можеш їх ще поотміняти. А, уж закид не почали возити, та ще можеш поотміняти. Добре. Сяк, а ну, F1, значить. Сяк. Класно! Мені це любить! А як тепер... Enter, супер. Парада, все, я навчився. Добре. Тепер сесю маленьку отсяк викрятаємо. Така маленька в них буде. А, не можеш? Господи. Ясно, добре, сяся не получила. Та туди сяк покладемо. Нормально буде. Перва є, тут же живуть, супер. Супер, добре. Друга є. Третя, четверта. П'ята. Шеста. 3. Сема. О, тут якраз можеш все маленько протягнути. Сяк. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ну, та ще й мися обстане. Покласти. Як би обернути отсяк. Добрі буде? Паради! Все, я си понакладував хижі, мені це дуже любить. Так, я хочу ігру якусь учинити, коби у ній була русинська бесіда як основна, і з озвучкою думав, що повно людей узнало, що таке є можливо. Я знав, ну, там хлопці один із них навіть у всьому чатові, що хижу в рамках убистя не можеш сувати. Мож, та я перше сував. Якраз Юрко із декотрими другими персонажами переводять Майнкрафт по-нашому. Там, правда, вагон роботи, Гися каже. Так, а ну ж секунду, я лише викладу мацура.
Так, перебачте, що в нас тут стало? Устигли ми покласти вже 2 хижі. Уже у 2 хижах живуть люди. Ще у мене в очереді є 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. То якраз 9 Ану хижів. швидьте, на каналові Мегаля Кушницького новий фоловер. Кось із Галичини до мені прийшов, кампець. Скоро не оновити. А, ти кажеш, якраз ось можеш сувати хижу. Добре. Угу. Ну, я попробував, получилося. То ти вже совав там індика. Ну, красно дякую усім, кому мене фоловить на цьому каналі. Ми туйка низько бавимо бавку Острів. Розробник цієї бавки сам з Харкова. Накільки я знав, тепер він активно ніч не чинить, бо не може. Май детально не узнавав, або низько свою копійку його маленько піддержав. Та і ви не ганьбіться. Все просто водичка, не подумайте. Ну, що у нас там? Глинася набирати, а я ще хотів на стріху, айно. На солому би пакся клало. Йой, що то було? Покрівельна, айно. Покрівельну покладемо, а де в неї двері? А цяк? Всяк би не було. Тут просто такий очерет тот росте, та найби вони собі то там збирали. Но, видите, туй. Якраз у минулій партії туйка стояла груда дощок, та тот мекітко туйся був засік та й навхтема. Так ми се види, тож май тяжко не тлумачення озвучка, бо можеш зробити парадно, а можеш зробити Геовічер 3. Ну, а яку озвучку робити? На яку бавку? На Майнкрафт озвучку я не знав, це можу зробити. Там таке є взагалі. Я не в курсі. Не. Карта не все є нака. Я просто вибрав ту саму. Бо хотів їм сесію вибрати. Бо я перший можу повісти зафейлив. У мене це не вийшло. Та мусив їм попробувати ще раз. Це вже травень місяць, а у мене вже 3-я хижа дораз буде. Мені се види, що я доста шиковно йду. Ушитки ко може строат. Файно. Там, на деревове лиш 2. Добрі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 покрівельна, а далі такий нараз мечемося усіма силами на ферму. Є ще бавка, називається The Cities, от той самої людини, що робить цю бавку. Яка The Cities? То та, що City Skyline? То? Це та бавка? Ага, пишуть тож. Якусь купив у 2016-му сесію? Це The Cities. Я вже ніч не розумів, що ви пишете. У мене 3-я хижа ся достроїла, никайте, яка парадна. Тут щось нараз насадили, а ковні вже Олесь та й Мирослава Мотилі. Яка вам ця хижка має любить? Ся така повакована, файненька, я б тут видав і стайня є, но солонина в них є. Далі яку кладуть сесю, а тут пустое місто, тут може видав буде болтик покласти підсіцький сесю. Ага. Як це буде село називати? Но, ники, прийшли ми на сесе. І це буде нова кушниця. Других варіантів просто не є, я ти кажу. Тут файно. Тут видав буде міст. Туйка, а ведь пак туйка. Тут ферми буду класти. Тут будуть люди май жити. Тут май ферми. А тут поміж фермами та людьми якась індустріальна зона може бути.
Ну як індустріальна зона? Тут торговельний склад, наприклад, чим вам не індустрія. Ага, бабка, за якусь писав, кличеться The Cities. Добре. І ця ріка як се кличе? Вона тече туди, тече в ціть, сяк. Ріка буде ся кликати Новий Уж. Ага, ріка Збруч. Ні, це Новий Уж. Це буде Новий Уж. Бо він, видиш, як заунажено пливе, а цяк, хоч як. Нижня Боржава. Май нова кушниця. Це буде майнова кушниця, і то та, що була перша. Ну, кивайтеся, люди добрі, вже червень, а ви то-то. Нижня Боржава, я вам кажу. Крива латориця. Ні, все, я ся дорадив. І це буде Нижній Уж. Ось малий Уж, бо того вже рахуйте і не є ріка блудниця. Ейте. Блиндова ріка. Ну, сяй. Сяк би йшло, ні? У них тут буде ціла вулиця, цілий сурдик. Мене це так радує, тут люди будуть жити. Це хлопець з соломи? Що? А, це застане мені соломи. Айно. У мене соломи ще 2000. На одну хижу треба приблизно 400. Ага, та туди може і не застане. Ну, або я вже... так, добре, туди... Всяку чинимо. Тепер нам застане соломи. Я туди дострою сесі 2 хижочки, сесю та й дальшу, а далі вилажу людей, бо вони построїли на кроу, на ту хижу, на оби солому там чинили, коротше. У мене ще 5 родин по колибах живуть, а вже червень місяць це дораз кінчити. Йой, бразнуємо вода. Смирякова хаща. Тут є би файно, або хиблятимі гори. Якось воно... щось... таке мало бути. А будуть хоч горбики, так, де може. Ну, некий Білорущук. Вони поклали сесю хижу, тепер покладуть сесю, а далися вержуть на ту хижу, у котрівся буде солома робити. Воно якраз файно мені має застати. Ну, рікася видав не встане блудниця. Буде блиндавка. Ріка блиндавка, серйозно, ну ники, ну якіся, кудися, щося. О, щось за каміння таке інтересне. Родовище камені. Ага, поняв. А то там що? Родовище вапняку. Ага, та й це не камінь. Я думав, ай це що? Родовище вапняку, родовище... Ага. Тут 10 тисяч, а це безконечне. Та... Тут 10 тисяч. Та мені має Хосен туди тикатися, ні? Не чується наша біла Хорватія. Та до Макса не чує. Щось... Не горбики, сута, або таке, неінтересно.
Камінь то віддай лиш на церкву йде. Не, чого? Може? Ай, ну. Направду. Серйозно, тут більш... Тут другі хижі всі із дерева і гвіздяся строять. Лишек, то-то. А, ні, на плавильню теж треба камінь. Все, не лиш на цирку. Так. Це то правда, чи у вас в школах руська література не йде віддільним уроком? А, то не менеся звідав, добре. О, вже почали чинитися на стріхи. Покрювельну. Це бавимо у RimWorld. RimWorld. Ні, не бавимо, не знав, що то. Камінь можеш ще продавати, та будемо ся надіяти. Та тут теоретично все можеш продавати, ні? 3 тачки сут у мене. Так. А, то не галичанин, то білорус. Що він тебе по-галицьки буде розуміти? Тому що він по-галицьки не пише. Добре. І це поклали. Тепер сюди візьмемо жін на роботу, хоч 3. І мож далі класти хижі. Якраз місяць ще 3 встало, а це серпень місяць. Фу, парада, та я все встигав. Я усе встигав, що вода вам хибить. Тут має бути. А, на виробництво заберемо і сам забув, щоб не брали цю воду на виробництво. Але ж сисю. Будуть до мене в село йти гінці, щось від мене купувати, продавати. Або на то треба мати болт, та й склад якийсь, айно. Торговельний... Треба мати склад, а далі треба мати торговельний склад, ні? Це окремі склади. Добре. У мене по планові все йде добрі. Далі, що там треба було, я пам'ятаю. Що клав? Ферми? Ферми треба було. Бо то на солому уже ся крутить. Жони вже збирають. Хижа ся кладе. Всі роблять, всі в роботі, файно. Дорог тут не є. На кіко я вижу, не є. Тут не є такого покласти путь. Нігде. Можеш городину покласти. А путь, видиш, люди самі собі витоптали. Так, можеш і сам своїх людей вилажувати. Ага. Треба би було що продавати. Ну, я ще не знав. Мені ще ніщо продавати. Бо я вже почти достроїв, ще 2 хижі обстав. І ся, та ще 2, та й парада. Та й в мене усі люди будуть мати де жити. Єй, ще одна. Обсталися 2 хижі. А, дороги будуть. Поняв? Класно. Супер, мені все любить. Нормально так коцку все будуть класти, не? Там ми... Ага, казав мені ще Юрко, аж треба кузню класти. Бо у мене желізо є, а гвіздя не є. Ковальня. Айно. Вона буде традиційно у мене там, де я і хотів класти того разу. Туйк. Ого, онь берег надняло, виділи сте? Тут цього не було. Чекайте, щось ви мені заганяєте в чатові. Дорожня карта?
щось. Йой, там дуже много всього, я то тепер не буду читати. М'ясо на горчиці, м'ясо на горчиці. Прийшов із нам никати. А хижа без черепиці. Так. Усім Кося лиш перекапчав, ко ще не знає, ми бавимо острів. Це така бавка, симулятор. Так, стоп, що таке? Недостаточно робітників. А де третій? Або ще один. Добре, ми виціть двох заберемо. І вони туди підуть. Бо ми строїти встигаємо. Добре. І ця бавка, коротше, мені ся дуже любить. Це симулятор села, в перспективі може навіть вароша. Многим майкомплікована Frostpunk, котрий ми бавили на стрімові перед цим. Дорожня карта, автокампанія, сюжетний режим, покращена торгівля, морські, річкові торговельці, шляхи перемоги. Йой-йой-йой, кілько там всього. А чекай, ото у та дорожня карта, то що, то якийсь DLC, це що? Це такий режим? А ну, ми то. Автосейв то добрі, а ми оповімо, що це нова кушниця. Ну, добре. На сайту ви поникайте. Ото треба читати. А я тепер хочу бавити, а не читати. Дорожня карта. Ось це, що він хоче додати у бавку в перспективі. Угу. Острів прагне підняти планку жанру, містобудування, додавши нечуваних можливостей та усунувши набридливі обмеження. Гра дозволяє створювати дійсно природне планування міста без прив'язки до клітинок та прямих кутів, бла-бла-бла. Добре. Я то пак почитав, раз бавимо. Кладемо хижу, а по хижі будеся класти кузня, а далі ми ачей зачнемо класти ферми. Ферми можемо класти туй. З тими гелікоптерами. Так, ферми може покладемо нараз хоч дві. Ні? Ну, я вже порозумів, що то план як на будучність, хоча то не то розвивати. Ферми може покладемо біжільну. Де би їх покласти? Де покласти ферму? Бо я думав, що тут у мене будуть жити люди мої. Ну, можеш ферму і тут покласти. Нічому тут не хибити. Ферма, гамора, ну добре, чекай. То досяк. Хижа, ферма, гамора. Добрі? Сяк найде. Вона є центр планування полів. Ось на фермі. Ось це не так, є в імперії. Age of Empires. Кіті збавив. Коли кінчиш бавити, не забудь сохранитися. Ну, я ся сохраняв фурт. Клади так ферму, щоб поля довкола були. 5 полів на ферму. Значить я дурницю вчинив. Ферму сісу знесеме. Виробництво, ферма. Та то тут буде. Кіть кругом неї мають бути поля, та там. Там міста доста. Туди, у всього бока ще може буде класти. Послідня хижа ся строїть. Люди добрі, ми встигли. Жовтень місяць, а ми встигаємо. Якийсь кліп учинив. Із мого відео?
Капець. Та я то тепер никати не буду. Я хочу бавити. Не сердіться. Файні хишки. Місі люблять. О, ту і стурнац уже поклали, никайте. Ту і не є, ту і поклали такий доста читавий стурнац. Там можеш сушити кіндерицю пак буде. І це лиш єдна така хижа. Лиш у єднів хижа стурнац, я никайте. Кампець. А ні, усів теж буде никайте. Усів теж буде такий піціцький. Видав. Айно. Ну, я тот кліп уже буду годин поникати лише по бавці, розумієш? Я тепер не мав часу. Добре, хижа, гамора, ферма. Сяк хто має бути? Ану. Ферма, пак гамора. Так, що ви всі вели никати тот кліп? Мені вже самому інтересно. Що там? Я не хочу читати, я пак поникав. Я не хочу никати, я пак по тому поникав. О, дали ферма, дали гамора. Добрі, так все і буде. Листопад місяць. Все починає жовкнути, вже все. Всі ще встигали щось собі посадити. Айно, всіх ще всякі продукти. Часнок! Класно! Капуста! Малина! А всіх не є ніч. Риба сушена, солонина та й готово. Ясно. Ну, тут теж такий, видите, маленький стурнацик. Туй файний на всю хижу, а туй такий гиби на пів. Тоже не півно. О, все, ідуть. Строїти то-то, ферму. Ідеме. Ферма як ферма, айно. Ферма і ферма, що знав казати. То там ферма то такий уряд на місто, де ся має садити. Ферма то такий уряд, де рішають, де будуть рости крумплі. Який дуже накорто. Ну та й все воно. Так, що в нас по ресурсам? Дерева у нас доста, желіза у нас 1000 таги було. Колоди то понятно, очерету то на солому буде йти, солому у нас предоста, гвіздя у нас 416. А гвіздя новоється буде чинити туй, у ковальні. Не знам по-українськи. І, слухай, ферма, ото слово інтернаціональне, айно по-англійськи ото farm. Все то саме слово. Таке було колхоз. Ну, видав щось таке. А чи яйно? А чи щось таке? Дораз листопад ся кінчат. Ну, і щися зима не начала, а я вже ферму поклав. Ей, бо я читавий. Ей, бо я шиковний. Ей, бо це ся довго строїть. Тут все пожовкло. Сесі хижі, що ся клали май пізно, то в них май бідна така... Ну, ідіння в них не є файного. Треба нам, значить, один болтик туй покладу. А цяк. Добре. І один болтик покладу туй. Туй у центрові. Всяк май. Всяк попри пуття.
Що вони будуть продавати? Що є у людей? Треба торговельний склад. Так, підкажіть мені, що мені треба вчинити, аби вони почали тут продавати дещо? Булі. Що? Цибуля. Що всіх є? Хрінь, чеснок. Цибулі не є. Давайте замість цибулі буде хрінь. Бурак. Є у вас бурак? Не є у вас бурака. Ні в кого. Капуста є, кабачки і... Кабачки. Та й може солонина яка, що? Най буде солонина. А всьому Балтиковися буде продавати дещо інше. Гарбузів ні в кого не є, ні? Вода, малина, чеснок, хрінь. Тут теж буде... Тоже булі най будуть. Морква, огірка, такого тут ні в кого не є. Най буде сушена риба. Най буде теж цибуля. Та й що ще? Бурак. Є в декого бурак? Ні в кого бурака не є. То треба молоко, чи щось таке. Молоко не буде. Айбо, як заставити людей сюди щось продавати в магазин? Як ото фунгує? Теслярню треба. Правду кажеш. Треба і теслярню. Того разу я і так і не вчинив. Не вийшло ми. Покладемо її туй, або так, бо вона була ацяк. Добре, тут буде теслярня, значить у мене вже є кузня. Так, не пілуйте. Єдного ковалями треба. Двох ковалів. Тут 3 жони роблять, добре. А що вони будуть робити із того желіза? Люди не продають. Що в коморах? Значить, мені треба покласти комору. То туй. Комора. Добрі. Та найби була атаку і туй у центрові туди, ні? Тепер ся ніч не строїть, ні? Лиш комора ся буде строїти. Ферма готова. Ні, раз гет. У зимі ніщо на фермі робити. Поля. Що? Постачання корму для волів вимкнене. А от кіть мені взяти корм волам. Кампець. Так. Тут се зачинати вже новий левел. Я сікою вже не знав. А сі куди йдуть? За очеретом це кий глиба. А сись вам не добрий? Чудний. Ага, теслярню строїв, добре. Січень місяць, ні щораз ферму все займати. Ага, це табірна комора, а я строю нормальну комору вже. Поняв. Добрі. Теслярня ся чинить. Ковальня потребує палива для роботи. Збудуйте вуглярку для випалювання вугілля. Добре, значить, то було виробництво вуглярка. Так, уйтуй. То, ясно.
десь тут покладемо. Всяк добрі буде. Сюди і не треба глядати люди. А на фермі поля додавай. Ну, чекай, як їх додати поле? Значить. Так, ні, стоп, щось не то. Додати поле. Раз. Поле не задіяне. Добре, а що тут буде садити? Пшениця? Та найся садить ще пшениця, ні? Перейти до ферми. Додати поле. А тут вже буде не пшениця, а щось друге. Наприклад, сонячник. Чого? Бо хочу. І третє. 3 поля можу вчинити, ні? Раз. 2. 3. 4. А тут буде тоді булі. Булі якраз мені світить. Задіяти. Задіяти. І все задіяти. Ну, а що далі? Ож, прийде весна, та вони будуть на ньому так робити, айно? Та на фермі поля... Житво ходили, що? Дивися за воротами. Я не порозумів тебе. Сюди гонни йти, сюди гонни йти, сюди гонни йти. Все добрі. Просто із цих видав далеко буде йти. Січенься кінчать потихеньки. На теслярню мені треба якогось робітника. Може, єдного із кузні в теслярню? Ні? Відсутнє житло? В смислі? Що? Як? Ож, може построїти ще одну хижу просто так? Ну, не просто так, а й ж... Та най вам буде. У теслярню вже когось пішов робити. Ай, ну добре. Завчасне лагодження. Ні. Все, теслярню поклав. Так, треба сохранятися. А де там нова кушниця? Так. Ну, довго обходити. Ну, раз буде сяк. Я вже все не буду... А от ні, можу його знести. Та й все знести. Ага, я поняв. Угу. Поняв. Так, тут у мене що? Тут все, значить тут буде пшениця, добрі. І третє туди. Сяк, а тут і булі. Все, значить є на ферма, 3 поля може, ні? Це 4 може. Може і 4? На четвертому... Ану швидьте, на каналові Мегаля Кушницького новий фоловер. Варцап Шептицького.
Доброго здоров'ячка. Пойте до нас на канал, будемо ся бавити. Поживні речовини. Ага. Поняв. Це значить мені гречку. Ячмінь. А щось червоне, зелене, синє, щось. Що мені з цього? Давайте гречку посажу. Гречка в нього там ще не є. Добре, це лютий місяць, скоро зачне ярьовання. Юй, комора. Мені в комору треба б якось робив. Туйся вже щось продає? Ні. Все щось робить? Щось робить. Так, тяжковато, тяжковато. Ну я знав, що має вийти друга півниця. Я навіть знав, що подекотрі стрімери то бавлять. Я бачив, воно визира дуже інтересно. Хоч воно доста інше є від першої півниці. Мені ся раз любило, або я не знав, як воно буде. Файно ся бавить, доста читаво. Не жалуюся. Так, є тачка у ремонтові. Айно? Не доста металевих частин би ремонтувати. А це що тут робить? Він робить. Не встигать, значить. Тепер собі даємо місяць острова. Ну, всього очей надовго стачить. Тут дуже комплікована бавка така. Не є проста. Не є проста. То так би кваліта землі би була файна урода, то має бути доста того. Ага, ти засісі синьо-челено-зелений. Айно. Поняв. А як мені знати, чи земля добра на сесе? Як мені то знати? Воно ся десь пише? Може, джойстиком нема проблем. Ти за півницю кажеш, айно, там можеш бавити джойстиком, то точно знав. А за щось друге не знав. Добре, у мене є комора. Нажміть, аби додати ресурс. Булі. У мене булі в кожного суд. Айно. Далі що? Пшениця видав, мука якась, ні, солонина. А нащо мені в комору додати ресурси? Хтось розуміє, і це... лютий ся кінчать, скоро буде ярьовання. Хрінь, кабачки. Хрінь даме. Що там ще продавало такого інтересного? Кабачки, айно? Я їх не вижу. Кабачки. Можеш купувати... Хрінь та й кабачки можеш купувати. А булі не можеш? Чеснок. Давайте чеснок даме. Чеснок ся десь продає. Туй нет. І туй нет. Чеснок. Чеснок. А тут беремо ще чеснок і кажемо купувати у місних. Чеснок, купувати у місних. Парада. Солонину гет, булі гет. Все. Я почав розуміти, як воно фунгує, бо воно мені само каже. Хижу не гонне достроїти, бо не є гвіздя. Робиться. Чекаться угіль. Воно потихеньку йде, просто сись сам не встигать, а другого нікуди туди дати. Може одного... Непросто, коротше. Много бавив стратегії через приставку, розумів. Купувати можу люди. Я вже знайшов, що можу люди брати. Ту їм повключав на чеснок, на кабачки. А щось ще такого в мене продає. А вать у людей що можу взяти?
Сушену рибу очей не варта. Гарбузи. Може гарбузи у них брати? Малина. Може малину? Мож. Гарбузи. Тоже мож. Або їх туди треба продавати. Так, що тут? Булігет. Замість них гарбузи. Хрінь, кабачки, солонина замість солонини малину. І буде меникати, це продається. Або всі ще ніч не купували. Ну, не знаю, як воно буде. Ніко раз не йде на роботу, та й не бай. Каже, поле раз має 100%, а далі на другий рік ся мінусує. Так, мені сюди треба наскоренько людей. Ні? Уже сіють. Тут вже вижу косіє. Вже ся сіє. Орання пропущене. А чого орання пропущене? А як? А що? А, орання пропущене, бо в мене плуга не є, ні? Коротше, щось тяжко. Ринок аж є базар. У мене є крамниця. Що в мене там ще є? Чеснок, хрінь. Продавайте хрінь. Можеш молоко купувати у людей? Ні, не можеш. Горох. Я не розумію, це воно фунгує, це не фунгує раз із цим продаванням. Ну, яка ринкова площа? Ну, я тебе прошу, ну де? Який? Транспорт, торгівля. Що тут? Де? Яка ринкова площа? Я тебе прошу. Є торговельний склад. Або пишеш, він поволя торгувати лише з другими городами. Туйся, коротше, усі 4 поля сіють, і там уже почало рости щось. А орання не буде, бо в мене не є плуга. А де знайти плуг? Пише ось замовлено. Ось я заказав плуг. А відкить він прийде, я не знаю, то видав його має вчинити, мав його вчинити на кузні, ні? Металеві частини, угля. Систуй. Недостатньо один замовлень у черзі. А це тот, що тачки ремонтує. Треба ремонтувати тачки. Не розумію. Що їм хибить? Він каже, що недоста металевих частин, аби поремонтувати. Ну, а сісі носять. Ні? То ти носиш. О, повіз тачку. Повіз тачку в ремонт, ні? Тачку привезли в ремонт. Її ремонтують. Це він як тачку ремонтує. Це він як тачку ремонтує. Айбо поремонтував. Ага, фунгує. Він поремонтував тачку. Паради. Все. У коморі пише числа. Добра, що хочеш купити в людей. Ага. Ось. Там.
100. 100. А ти. 100. 100. Ага. Все, поняв. Порозумів. Угу. Порозумів. Йо, і тепер люди. Це я сам кладу, аж кілько я теоретично готовий купити. Йо, ну так доста непросто. Рибалка десь? Та як той рибу мати? Ти можеш рибу мати? Ферма, сад, млин, курятник, плавильня, валяльня, можеться валяти. А на рибу не... А, є на рибу. Може утримувати до 3 рибальських човнів. А це би ми могли покласти насправді. Десь туй. Нерівна поверхня. А де тя класти туди? Туй десь? О, туй може. Буду трибу мати. Парада. Ну, я й сам не знав, що ти можеш рибу мати. Ну, гиби догадуємося, бо... Тут у нас уже щось росте. Ой, вже щось сходить. Так, тут буде пшениця. Тут буде посоняк. Булі. Та й гречка. Йой, ти мене тепер такое звідаш. Ця буква хуснується не лиш йотова на І. Ну, коротше, вона просто хуснує так, люба друга йотована голосна. Та я, є, ю. Ож, колись перед нею стоїть парна приголосна, та вона ся м'якчить. Наприклад, у словах дідо, діло, та там і теж даєш. Сяк. Це не може читати дідо, воно м'якчить з передущу приголосну. Так, дякувати. Так само, ож, йотована голосна я, м'якчить д. Так само дідо. Дідло. Ну, не важно, ти поняв. Так. Що вам хибить? Постачання корму для волів вимкнене. А як ісе? А що ісе? Сіно. А видки мені брати сіно? Вода. Розумів. А видки мені брати сіно? А ото мені треба мати обуріх видав, ні? Де ото було? Туй? Обуріх? Та великий покладемо туди. Ні? Покладемо великий обуріх на сіно. Туй. Я раз не знав, нащо він мені. Копицю треба мати. Пак, де мати копицю кіть? Нащо мати копицю кіть є обуріх? Треба косити. А як косити не знав. Діло. Ей ви! То-то. Я вас знав. Айно, вроді мало бися туди писати так теоретично. Кіть іти подле ортографії айбо. Епін вроді то таке чудне слово. О, ми купуємо чеснок, супер. А його хтось продає. Туй на базаровий. Щось продавало. Продавалися кабачки, хрінь та й малина. Я такий радий. Чеснок якийсь ми купили, супер. Туйся щось продавало. А де... У мене більше людей, 30-ро. Відсутнє житло. Треба хижу класти. Сюди хтось прийшов. Від мені прийшли люди. У мене було 27, а тепер одна родина прийшла. Від мені приселила родина, бо в мене є... бо в мене можна базарові істи купити. Кого би міг подумати? Юй. Так. Так, стоп, чекай. Всяк. Добре.
Ну, замість цього нам би треба вже покласти нормальну сільраду дайку, ні? Де то? Управління, міська рада. 10 тисяч. Вона десь сяк має стояти, ні? Можеш уже класти сільську раду, ні? Крамницю май близько. Ну, видко, штуся продає малина та й кабачки. А гарбузи та й хрінь чогося не продають. Що, ні від кого купити? Що, ніко хрінь не садив? Я відів, повно було. 5. Ну добре, може хрінь той немає популярний продукт. Або садили люди. Тут ще що продає? Горох та й чеснок. Тоже файно. Не піло так. Люди ся навчили продавати горох, мені ся любить. Так, треба ся сохранити, де там була нова кушниця. Парадний, мені ся так любить. Ми вже даже... хотіли ми класти сільраду. А вать стоп, чекайте, треба аби раз вони достроїлися все. Далі у мене ще обуріг. У мене чи щось хибить. У мене не є гвіздя. Чого в мене не є гвіздя? Желіза у мене 500. Гвіздя у мене 10. Значить мені треба ще одного чоловіка сюди обробив. Тут у мене двоє. Що в мене з деревом? Дерево у мене 10 тисяч. Це вже 1722 рік почався. Добре, у мене дерева много. Може вицять одного забрати. На кузню найдуть. Ні? Звучить логічно. Ну пак пишеш і у вас у хусті кажуть. А як думаєш, у вас у хусті говорять? Так, а у нас би базар не оповіли. У нас є ярмак. Ну, ж і на торг. Добрі розумів. Це ярмарок. У мене тут мацур бігать. Всі що потягли? Ну, 7 хибить гвіздя. Має більше гвіздя їм хибить. Добре, а там то. Аби торгувати з другими варошами, то мені треба буде построїти ще такий торговельний склад. А мені ще треба простий склад. Я його сюди упалю. Ні, а от сюди. Туй буде файн. Йой. Простий склад мені треба попри ССЕ. Отсяк. Всяк буде добрі. Щось у мене строїть. Риболовля, далі тот обуріг, далі ще й на хижа, далі склад. Коротше, уже ся має розростати, уже має інтересно. Інтересно, який урожай буде. Твій посоняки, дикайте, посоняки. Дикайте, який файний. Господичку. А це що? Пшениця? Якась вона килова. Це пшениця яка має бути? Косити траву поле? Як? Як косити траву? Як заставити челядь косити траву? Де косити сіно? Економіка? Все одно? Як сіно косити? Пишіть мені, як сіно косити. Населення. Все не дуже розумію, що таке. Зелене 5-20, 40-100. Там, де млин. Кий млин? У мене не є млина. Виробництво. Корівник, ферма, лісопилня, сад, курник, вівчарня. Тут не є сінокоса. Олійниця, солеварня, човнарня. Ось на лоді всякі.
А, сушарка і все одно. Виробництво сіна. Це туйся буде косити сіно, так розумію? Сушарка одним. От колися сіно косить. Ну, коситься трава. Трава сохне, з неї пак сіно буде, ні? Просто так се вже навикло ж косити сіно, ні? У нас так кажуть. Води доста, води доста. Добре. Все що? А, углярка. Тут двоє. Тут один. Ну, мусить тут ще одного. Десь їм ще клав хижу. А, вона ще в очереди. Хиблят гвіздя. Нігде взяти гвіздя. Та сісі мають робити. Сись робить, сись спочивати. Може дораз се верне. Добре. Добре, тямлю, прийде час. Ото нам... А, ну, ось люди підуть на ферму. Це вже поняв. Вони самі пішли були сіяти. Я нікого не вилажував, а коли треба було сіяти, то вони самі пішли, там різноробочі були. Ось навіть кроме сих. І з цим проблема. Треба брати гвіздя, а гвіздя ся чинять дуже потихо. Що ще й ковальню класти, це що, то не буде раціонально. Йду качати цю бавку. Но, треба подержати копійков, ні? Уби гласити, та треба раз покласти майстерню на лодьки, аж пак може буде. Добрі, кажеш, видав. Ото й се. Та воно туй має бути туди так, і попри сесе. То ще не скоро буде. Я дуже попилував із цим риболовецьку хишку. Дуже попилував. Айбо вже як є. Так, я тепер панічно буду сохранятися кожні 15 минут. Боники, вже того тумана не є, все файно росте. У людей вдома всякого інтересного їдіння, капуста. Щось ся купує, щось ся продає. Продавалися кабачки, хрінь, малина, файно. І хрінь ся продавала, значить. І всіх. Кось зарезервував собі 10 гороха. Файно. Айно, Мішу, треба подержати виробника цієї бавки, бо й все дасть, що дуже інтересно. Мені це любить. Так, всі садять малину. Усіх горох росте. Файно. А сися хижа, і це прийшли переселенці сесі Федорикови. Вони ся лише 2 місяці назад заселили. Сесі гід назад, а сесі 2-місячні. Вони лише у яри прийшли. Це перша родина, котру я заманив у своє файне село. Туйка є автосейв. Воно ся сохранять кожні, не знаю, 5-10 минут. Це щось таке. А що це? Ага, я понял. Тачки поремонтовані. Тут всього одного доста. Тут все одної доста видав. Може тут ще щось? Паленку не можеш, добре. Гречку не можеш. Що ще там люди такого садили? Чеснок, капуста видав, ні? Капуста не є?
Треба було давно дати капусту. Купувати у людей, а Туйся що продає? Туйся продає файно вижу. Хрінця не... Гарбузися не продають. Тому замість гарбузи покладемо капусту. Може капусту ми й будуть брати. Уже не знав, що з цими гвіздями робити. Най вже докладуть, най вже достроїтися ухожу. Бо буде як не файно. Нікити, ту який путь уже витоптали люди. Де йдеш? Тебе ся звідав. Туйся що май продає? Туйся продає лиш горох та й чеснок. Хрінця туй не продає. Зачнемо туй продавати малину. Цибуля ся туй не продає. А цибуля я видав на складі і не мав. Та завто. Цибуля. Брати у людей. Добре. Що ще може такого? В чому виникав? Кабачки суд там. Та булі видав, ні? Булі кожний садить. Почти. Ну, най будуть ще й булі. 400. А, не можеш брати від людей булі, тоді ні. Що не можеш купувати від людей? Морков можеш. Морков ся продає? Не дуже. Кабачки хрінь. Такого не є. А це треба мені туди морку? Не треба. Йо, як все непросто. От капусти буде дупа тлуста. Знаєш, яся і без капусти поправляти чи того годин. Мені то не страшно. У мене росте то і всячино. Йой, та й булі то й ростуть. Файно. Ну, колися вже достроїти. Ще треба 18 гвіздя. Сі тут що чинять? Пишеш, працює. Ну, хочу відійти. Як ускорити, бо вони то гвіздями робили? Покладуємо попіля сього огня лавиці, найсе спочивають. Не? Ну, добре, Мішу, майся, красно дякую, що зайшов. Пак пиши в чат, як тобі бавка, якісь інтересні казуси там відів, бо туй того приповно. Туй того просто приповно. Я сам у шокові. А, сісі купили малину думі. Файно. Так, може ми се покладемо на паузу? Вона йдуть строїти обуріх. Бо щось вони з тими гвіздями то-то. Де в нього ще тут і чоловіки зайняті? Тут лише один. Тут гет, то сюди йде. Тут двоє, третього треба. Ну та ще й одного сюди заберемо. Троє. Ну, рубіт гвіздя. Мені треба гвіздя.
сміх сміхом, або все ся упира ту гвіздя тепер. Ну, 20 гвоздиків треба вчинити. А видко, як вони там роблять? Не дуже. Така кузня, інтересна. Двохетажна, не хоч що. Ну, 3 рублять. Найчинять гвоздики, бо треба. Кампець. Мало маєш угля, покладься щільно. А, думав, що ж у тому біда? А де то? Угіль. 0. Правду маєш. Тож споза того не беруть. Углярка. Якось воно то нігде муся туй. Тут покладуть ще на углярку. А є кому буде тягати туди тот угіль? Є кому буде... Айно, путики вони самі витоптуть, видиш? Я тут поклав оцяк хижі, і вони тим хижам ходили і витоптали путик. Видиш, вони тут от хижі ходять на роботу за деревом. Туди витоптали путик, сюди витоптали. Вони де ходять, там самі витоптують путі. Сирик села упалив углярку. Ну, екологію то сильно не поможе вже теперка. Я так думав, що треба коло кузні нараз класти на близько просто, бо було... бо близько було. Бо видиш, різноробів хабит. Бо не є їх. Де ми суд різноробочі? Треба ми більше людей. На більше людей треба ми хижу. А хижа онь третя в очереді на стройці. Та може і все кладемо на паузу. І все кладемо на паузу. Строїмо хижу. Дати пріоритета подумати платню. Ось, наприклад, не на стройку, а кузню. А вот сюди. 110% на уголь. Но тепер. Сяк? Та вже дав. Уже дав туди 110%. Та й у сесю теж дам 110%. Або щось раз не біжать. Якое не файне село, не кийте. То у когось то гарбузи. А я купую гарбузи. Купую. Або раз купується лише чеснок. Ну то таке. Хижу би ми построїли, головне, бо мені треба щільну родину. Мені треба дуже срочно у город щільну родину. Бо мені мало людей, мені треба робітників. Йо, дякую, що зайшов. Вам теж добру нічку, спочивайте. Ми, в принципі, ще довго не будемо. Я си так гадав, що найся достроїться ся хижа. Най вийду з цим на ділу шорта, можете гет. І мені. Щося стало. Земля виснажена на цьому полі. Ага, ось все, ось тут вже... ясно, ось тут вже не буде то-то. Ася я вже забрав сонячник, це що? Сезон кінчено. І... Що мені тепер з цим треба робити? Вони цей сонячник кудись перетягли? На склад, наприклад? Ні? Комора.
1700. На полі ви можеш планувати, що далі садити. Ну, та воно мені каже, ось гречку можу, ні? Никаючи по тим поживним речовинам. Та тут буде гречка туди. О, і тут вже жнива йдуть. А що це за пар? А, щоб переонаділося? Ну, то все одно. Пустое поле би ся пак перевнаділо, ні? А куди вони тут ті ресурси пак везуть? Вони ту його держать, ні? Чи вони його в комору пак несуть. Так, мені треба ще один болтик, у котромуся буде продавати всяка лупина така. Туй, наприклад. Ні? Туй один. Та туй один покладу десь. Де б він поклав ще один болтик? Туй. Бо людям близько було. Я за людей переживав. Що ти можеш продавати? У Ліщині є що очинити? Кабачки, горох, гарбузи. Я знав малину? Добрі. Так, сеся пожало. На сьому далі що буде? І це ще доста читаво є по бульох. По бульох можеш садити ячмінь, а пшеницю. Пшеницю посажу. На сьому полі. Туй по гречці, раз не знав, щось обстане, дораз поник. Наклади по силові. Що кажеш? Чекай. На ферму раз дали в комору кітьмош. Ну, та в коморі місто є. І на фермі місто є, ні? На фермі просто не пише ошкікування того міста. Різнороби, триває пошук. Щось слабо йде. Глядання. А тут ся хижа строїть, а гвіздя їм не стачить. Капець сміхився впира тут того гвіздя. Наклади по силові лавець близько коло роботи, би могли спочивати має ефективно. Не знав їм засякое, дякую, покладу. Ото всякі файні лавиці. Татуй накладу. Туй буде лавиця. Туй покладу лавицю так. Холодок. А я відео, вони ходять спочивають. Ти туй можеш покласти туди. Да, як коло кузні цяк. Нараз попри неї. Ну та й туй туди покладемо лавицю. Не ось їй туй сильно треба, айбо попиля хижів би була. Та й коло сього, коло болтика теж дуже треба лавицю. Сяк буде ліпше. Це можна додати в скімові? Йой, не знав. А що там хочеш? Будеш никати кілька годин я у доту набавив? Мені дото не треба. Ну, а кіт серйозно меч буду никати, що ти за один. Резерв 54. Ошісі продають малину. Добре розумів. О, у всіх бурак се появив. Я бураки ще ні від кого не купував. Цибулі много. Ще бурак може, де?
Бурак. 300. І це... Ні, це не йде сюди робити. Тут лиш жони най роблять. Не кина. Чоловік от утік із кузні, утік на роботу у Болтик. Не кина на нього. Жона у кузні робити не піде. А, недоста угля. І з цим углем щось ніч не йде. Я тебя пак по стрімові добавлю. Віталій Подрів'янський спочиває, робить. Хибит угля. Як учинити більше угля? Хтось знає? Це мав доста дерева? Деревини мав доста. Це там якесь специфічне дерево треба? Колоди? І це деревне угля, що вони складуть просто дерево, його випалюють і дістаєш дерев'яне угля. Воно так фунгує. Айно. Йо, Юрко від нас утік, но кампець. Ну, добре, я був радий видіти, так, ти перший раз на стрімові. Он так серйозно залетів. Та радий був тебе видіти, добру нічку тобі. А я так розумію, у мене без гвіздя діло не піде. А тим більше у мене є лише двоє людей, які щось строять. А всяде хибить гвіздя. Но кампець. А, вони все-таки на тих полях, думаєш? Ні, тут теж лише троє. Йой. Ні, тут не можеш міняти людям імена, я за то вже думав. Ото перше, що хотів попробувати. То так не йде. Усяде треба, то пісраної гвіздя. У мене ніч не є. 0. А його і купити ніде не можеш. Ясно. Та сяк. Доки не є оглядковувачів, не мусить держати. Дуже розумно. Єдин це най там обстає. Одного ще сюди вержеме на стройку може. Ту єдин теж не знати на що. А вони можуть піти на різноробочі якісь позиції, ні? Раз най визбирав, то далі порозкладуєш? А, із оборога. Ай, ну все гет. Так ніч не є. Вони то обур їх розібрали, а гвіздя не появило. Да, як нераціонально.
Пішли збирати урожай. А вже листопад, никай на. Як ото нас... О! Зачали тягати. Ясно, все тут і стройбарі. Із комори зняти. А там у коморі ніч не є, там є на жона. Тягати ресурси, нормально там все в коморі. А, ти за сесю, за складик? А що, не складик мали строїти, а не строїти? Туся просто дрова обстало. Все, сніжить. Зимася начала. У мене ся тут і так і не появили. Ну, ніч, буде угля. Все, дерево назберуть. Добрі. Добрі все буде. Якраз. Йой! Я вже теж тут маленько ся змучив. Будемо ми видав скоро йти геть. Ну, видите? Кощі то. Вони тут наскладували були дрова, цяк, топак закрили і тепер їх випалюють. І пише тут ж, древася випалюють на угля. Файно. Но зима тут така читава, найся не приказує. Що це за цифра там? 1724. А, уж наслідуючий гід. Йо, ясно. Кампець. Треба буде ще поле упалити, ну, ні? Ну, усіх угіль уже є. Уже можеш і гвіздя чинити, ні? Чините гвіздя? Чините, супер. Тепер вже можеш вертати і на ставбу людей. В очереді що в нас там? Якраз хижа. Ну, все, знайшлись ми рішення тої проблеми з гвіздями. Та файно. А це що, гроші в мене йдуть у мінус? Баланс мінус 641. Бо я ніч не заробляв. Податок на житло. Місцевий ринок слабенький. Ясно. Так, треба 7 нараз збавляти назад на 100%. Все, нічого, то розслаблятися. Всі хижу покладуть. Мені треба нових людей. Мені треба, бо більше людей було. І Діняся в мене продає нормально. Малинася не продає. А так в очередь дали покладемо ще хижу. Тут в мене склад мав бути, та треба буде думати далі, куди мені вулицю з хижами ще класти. Тут в мене буде склад, тут в мене буде такий маленький індустріальний, ну, не уж індустріальний райончик, щось таке. Коротше, напридумуємо собі. Слухайте, файно. Ну, вже і сю хижу найду строїть. Найся мені заселить ще одна родина, та йдемо геть. Інтересна бавка, кампець.
Прекрасна яка зима, никайте. Вау. Ей. Файно, капець. Люди спочивають по лавицях. Правду казали, треба лавиці класти. Так інтересно, вони солому накладуть уже снігом. Парада. Ну, прийде мені ще одна родина. Це не прийде. Ще не прийшла. Ну, не баю, у мене є слобідна хижа. Робочі міста є, ідіння є, вода є, міграція є. Релігійні будівлі поки не на часі. О! Все, є родина. Родина Дріздів. Оселилися нещодавно. Ура! Є, відділися, вони прийшли на конях такі. Кампець. Супер. Та й сесе вже єли строїти. Та й сесе вже мождали строїти. Розібрались ми з ту проблему. Так, у мене там двоє людей. Добре, всіх доста. Повиганяв їм був всіх. А є ще когось безробітний? Ні, ні. Там мождали ще хижі строїти. Ну, то вже другий раз. Добре. Добре, все було файно. Айбо видав, будемося на низько сохранятися. Була дуже-дуже інтересна бавка. Мені це так полюбило. Я ся буду бавити ще. Будемо стрібити. Чим прийде час, чим прийде шанс. Взагалі, все паради. І з цього, правда, не так легко буде нарізати смішні моментики. Ну, то вже таке. Ну, добрі. Раз, красненько, всім дякую. Кося прикапчав, ко був з нами низько на стрімові. Звидимося з вами ще дуже і дуже скоро. Я ся так надію. Всім красно дякую. Добру ничку, майтеся.